Так, ось ми приїхали до другої нашої борони, яка по ширині захвату є в 21 метр, також з транспортною шириною в 4,4 метри. Надалі подивимось на її технічний стан. Так, добре, виходить, це в нас шлейф 21 метр, да? Да, да. Так, ви кажете, що напрацювання в ньому приблизно як на прошлому 18-метровому, так приблизно і 1010, так? Да? Да. Я зрозумів. А якісь, може, зауваження, наприклад, щось того плану? Та, ну, я не знаю, зауважень таких немає, це що. Ну, тобто, претензій ніяк. Ні, ну, роби прекрасно. Я зрозумів. Ефект вам сподобався, зуби ще замовляти не треба. Ну, поки ні, бачите. Я понял, будете працювати. Да. Добре, дякую за ваш відгук. Дякую.